Україна цього тижня – одна з найспекотніших країн Європи. Розпечене повітря до нас дісталося з Саудівської Аравії, повідомляють в Укргідрометцентрі. Температура подекуди сягає 37 градусів. Така погода і на Дніпропетровщині. Жителі ж нарікають. Рятуються від палкого сонця, як можуть. Сиджу на роботі. А там кондиціонер? Ну, коли світло є, так. Да. А якщо немає? Так, мучаюсь, що робити. Одягаю капелюшок. Якщо дуже велика спека, не виходжу. Стараюся зранку. Я живу на Соколі, мені туди можна ходити на косу купатися зранку. Сусідка ходить в 7 часов ранку, і я з нею. На кондиціонері нема, світла нема. Тримаюсь духом і все. Холодна водичка, лимонад, щось так, таке. Так, це допомагає. Нині на Дніпропетровщині найвищий рівень пожежної небезпеки. Рятувальники ж закликають жителів бути обачними та не розводити багаття на природі. Лише за останній тиждень вогонь в екосистемах гасили 244 рази. Стихія вирувала на території у понад 159 гектарів. Із липня на Дніпропетровщині ввели обмеження стосовно руху вантажівок. Якщо температура вища за 28 градусів, їздити шляхами загального користування не можна, кажуть у службі відновлення та розвитку інфраструктури області. У нас заборонено рух автомобілів масою більше 24 тонн, а також навантажені на вісі 7 тонн. Обмеження не стосується саме важливих вантажів, це гуманітарна допомога, це продукти. Чого ж очікувати від погоди найближчим часом? Цікавимось у метеорологів. Сьогодні, завтра без опадів, така ж спекотна погода, до 37 градусів по області спеки. 4 та 5 вже можливі місцями грози та короткі дощі по області, але буде утримуватись така ж спека. Затяжна хвиля спеки в Україні та й, зокрема, в нашій області зберігатиметься принаймні до кінця тижня, говорять синоптики. У цей час, кажуть фахівці, важливо не перегріватися, уникати прямих сонячних променів та охолоджуватися, пити достатню кількість води. Еміна Арнаут, Ілля Кононов, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».